В Олександрії минулого року ще більше городян стало на весільний рушник, ніж у рік попередній. У 2014 році відділ державної реєстрації актів цивільного стану по місту Олександрія зареєстрував 578 шлюбів, тоді як у 2013-му – лише 513. Наймолодшою парою у нас була наречена 17 років, ну і наречений також було 17 років нареченому. Найстарша пара у нас була, нареченому було 71 рік, а наречений – 68. Зменшилася і кількість розлучень у місті за минулий рік. І взагалі олександрійці менше розлучалися, ніж одружувалися, говорять у ДРАЦІ. За 2014 рік – 344, а за 2013 – 382 розірвання шлюбу. Тобто розірвань менше, ніж шлюбів, що не може не радувати нас. Особливо багато шлюбів зареєстрували у період з серпня по листопад. Збільшення кількості бажаючих зареєструвати офіційно свої стосунки працівники ДРАЦУ пов'язують із ситуацією в країні та антитерористичною операцією. Адже пари хочуть якнайшвидше одружитися, не знаючи, що чекає їх завтра. Був випадок, коли наречений був на лікуванні в Києві. Наречена подала заяву про реєстрацію шлюбу нотаріально завірену. І ми прийняли заяву, зареєстрували шлюб, і у них реєстрація була в місті Києві, в самій лікарні. Проводили її волонтери, зробили такий подарунок. У зв'язку з антитерористичною операцією у відділі реєстрації актів цивільного стану по місту зареєстрували близько 25 шлюбів. Таким нареченим не довелося чекати місячного терміну з дня подачі заяви. Відповідно до законодавства, реєстрація проводиться за скороченою процедурою, адже існує загроза життю нареченого як учаснику АТО. Наречений залучений до антитерористичної операції, ми також скорочуємо місячний строк і розписуємо або в цей день, або на протязі тижня. Взагалом, ті, хто в антитерористичній операції, то ми залучені до антитерористичної операції, то ми проводимо в найкоротші строки. Випадків, коли олександрійці одружувалися вже у досить поважному віці, за 60 чи 70 років, за увесь рік нарахували близько 3. Часто ці люди, вони перебували раніше в шлюбі, але з якихось причин, там, можливо, якісь оформити документи, вони розривали шлюб, але все одно на протязі життя вони проживали разом, ну і вже коли вже такий вік, то вступали в шлюб. А от виїзних весільних церемоній працівники ДРАЦУ минулого року не проводили.